Ми з вами сьогодні зібралися така мирне зібрання в зв'язку з чим? Мабуть, всі читали, ми всі дивимося телевізор, що в новому проєкті бюджетного кодексу відміняють пільги сільгоспвиробникам по сплаті фіксованого податку і спецрежим ПДВ. При цьому ми всі прекрасно розуміємо, що ми з вами, нас тут мало, але 56% населення Чернівецької області – це люди, які живуть в селі і дають самі собі раду, ми це прекрасно знаємо, своїх присадибних ділянок або роботою в аграрній сфері. Значить, питання відміну спецрежиму ПДВ і фіксованого податку, воно стосується кожного – і маленького підприємства, і великого підприємства. Адже маленькі і середні умруть перші, великі умруть чуть пізніше. Для того, щоб ми зрозуміли, про що йде мова, значить, беремо, для прикладу, Сокирянський район, в якому я живу, працюю. Значить, в Сокирянському районі сільхозвиробники легальні за цей рік заплатили більше 10 мільйонів податків. Крім того, на спецрахунки в них перераховано 31 мільйон ПДВ. Значить, що це значить спецрахунки? Це та сума коштів, яка не пряма дотація, сільхозвиробники могли дати на свій розвиток. На соціальну сферу дають багато наші підприємства, на закупку техніки і багато чого іншого. Якщо на слідуючий рік цей спецрежим ПДВ відміниться, то в Сікирянському районі змушені будуть наші підприємці платити цих 31 мільйон в державу. Да, частково буде відшкодовано ПДВ, але ми прекрасно знаємо, як це ПДВ відшкодовується. І наша акція не стоїть в тому, щоб ми розказували, хто поганий, хто хороший. Ми не виступаємо ні проти президента, ні проти уряду, ні проти Верховної Ради. Ми відстаємо свої особисті інтереси і інтереси людей, які проживають на селі, інтереси нашої галузі господарського виробництва, єдиної галузі, яка в цьому році, ми дивимося телевізор, дає в бюджет нашої країни, значить, валюту. Ми все, що ми можемо експортувати, стільки сільськогосподарську продукцію. Якщо ми завалимо наше сільськогосподарське виробництво, то цю землю вже ніхто з українців не купить, і куплять тільки іноземці. І нас будуть годувати з вертольотів, як годують в Африці. Ми категорично проти цього. Звертаємо увагу на себе, звертаємо увагу на потреби села і просимо подивитися, як ми живемо. Президенту України Порошенка, голові Верховної Ради України Гройсману, прем'єр-міністру України Яценюку відкрите звернення. Аграрна партія України, громадські професійні організації АПК глибоко занепокоєні ситуацією щодо змін у податковому законодавстві 2016 році. Так, оприлюднений 30.11.2015 року Міністерством фінансів України проєкт ЗУ про створення конкретних умов в оподаткуванні та стимулюванні економічної діяльності в Україні фактично відміняє всі пільги для сільгоспвиробників. Скасування спецрежиму ПДВ для всіх суб'єктів господарювання ВПК. Можливість застосування спрощеної системи оподаткування група С лише для підприємств, у яких річний обсяг доходу за попередній рік не перевищує 2 мільйони гривень. Скасування пільг з неоподаткування будівель і споруд у сільгоспгосподарських виробників. Натомість у проєкті Державного бюджету України на 2016 рік відсутні будь-які елементи державної підтримки АПК. При цьому, на відміну від багатьох країн, де аграрна галузь є дотаційною, в Україні сільськогосподарська галузь донедавна демонструвала позитивні показники розвитку. Частка АПК у загальному обсязі експорту України становить 37% станом на 1.11.2015 року. Спецрежим ПДВ для сільгоспвиробників, який діє з 1998 року, є найефективнішим, до того ж, некорупційним механізмом підтримки галузі. Пряма підтримка сільгоспвиробників, яку пропонує уряд, містить корупційні ризики. Скасування спецрежиму ПДВ для сільськогосподарських товаровиробників з 1 січня 2016 року є згубним з точки зору забезпечення продовольчої безпеки України. Так, за оцінками експертів, втрати аграріїв складуть близько 30 мільярдів гривень, падіння експортної виручки на 1 мільярд доларів, а кількість безробітних зросте на 100 тисяч осіб. Економічна динаміка розвитку АПК в 2015 році підтверджує необхідність збереження державної підтримки галузі. За підсумками 10 місяців 2015 року падіння обсягу сільгоспвиробництва складає 4,4%, а витрати на виробництво зросли на 60-70%. Вперше за 10 років скоротилися всі показники по виробництву продукції тваринництва. Чисельність поголів'я ВРХ скоротилася на 5,4%, поголів'я птиці – на 3,2%, виробництво молока зменшилося на 4,4%, а яєць – на 14,18%. Ситуація в АПК є несприятливою і через посушливі погодні умови.
не сприяє розвитку сільськогосподарської галузі і зовнішньоекономічна кон'юнктура. Світові ціни на зерно знижуються вже декілька років поспіль. При цьому відсутня будь-яка компенсація за кредитами, а банківська відсоткова ставка перевищує 30% річних. Наголошуємо, що збереження існуючої системи оподаткування аграрного сектору до 1 січня 2018 року передбачена коаліційною угодою та програмою дій уряду. Пільги для агропромислової галузі прописані в угоді про асоціацію з ЄС згідно норм СОТ. Звертаємо вашу увагу на те, що підходи до законотворчої діяльності уряду порушують вимоги чинного законодавства України щодо неможливості внесення будь-яких змін в податкове законодавство на наступний рік наприкінці поточного року. Вважаємо, що зазначений законопроект не може бути прийнятий в запропонованій редакції, адже означатиме крах агропромислового комплексу України та може спричинити масові акції протесту з боку фермерів і селян. Враховуючи вишесказане, переконливо просимо підтримати пропозиції Аграрної партії України, громадських професійних організацій АПК щодо недоцільності внесення запропонованих законопроектом змін до податкового законодавства в частині оподаткування сільськогосподарських товаровиробників. По цим зверненням ми передаємо це звернення голові облдержадміністрації. Я думаю, ми зберемо підписи, щоб це було офіційно. Так, так? Розпишемо, але, це ми до вас звертаємося, ми просимо донести до уряду нашу позицію. Це, кажуть, Майдан – це не Майдан, це мирне зібрання, ніхто палити шини не буде, нам треба хліб вирощувати. Але ми дуже вас просимо, ми люди, які реально піднімають економіку в даний час, ви це знаєте, у вас є цифри, у вас є доступ до всієї інформації. Що скажете? Ну, два слова. Потримайте. Я думав, що я не знаю. Питання в тому, що відміна спецрежиму по агропромисловому комплексу, це було ще заплановано в бюджеті, планувалося відмінити в 2012 році, в 2013 році і на 2014 рік. Але коли воно доходить до стін парламенту, це там, де приймається вже дійсно і міняються закони, приймається бюджет України. Тому там буде прийнято кінцеве рішення. Я думаю, що законодавчий орган дослухається до цього, бо якщо ми хочемо, щоб село на сьогоднішній день жило і розвивалося, то йому дійсно треба надавати сьогодні пільги, як це сьогодні дає Європа і всі ті, хто на сьогоднішній день вболіває за тих людей, які вирощують землю. Це звернення я передам в ці інстанції, куди ви написали, і передам ще додатково нашим депутатам Верховної Ради, які представлені там від Буковини.